Міла завдяки старанням міського центру соціальних служб стала учасником масштабного проєкту «Спільна». Лише місяць, як міський голова підписав меморандум і вже прибуло більше 20 тонн гуманітарної допомоги від партнерів. Проєкт «Спільно соціальні послуги» впроваджується дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» та консорціумом партнерських організацій за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку через німецький банк розвитку. Презентуємо все, що перше прийшло. Тисячолітрові баки для води, їх 10 штук, і ми плануємо їх передати на водоканал. Таке годиться? Годиться. 300-літрові баки, вони плануються на місця за групового перебування. Що тисячу кубових, в чому їх фішка? В тому, що вони розбірні, вони складні. Якраз вони компактні, ми їх розбираємо, наповняємо водою, і він преобразовується в кубовий бак. З таких наборів у нас є і таблетки, які дезінфікуючі таблетки для ємкості. Крім того, у нас ще є такі засоби, які ми можемо роздавати на маленькі установи. Це для води, вона також розтягується, і 10-літрові такі ємкості. Це також будемо роздавати по нашим установам. Забезпечити кожну установу будемо таких 100. Я думаю, що ми зможемо закрити потреби міста в повному обсязі. Такого плану це для індивідуального використання. Це таблетки для очищення води. На кожній пластинці є інструкція, можна ознайомитися і видавати. І це 0,33 грама і є ось такого більшого типу. Це 1,67. Для промислового вживання. Да, це можна на водоканал там або підприємства, які займаються вже. Очищенням. Да. Також у складі гуманітарного вантажу є миючі засоби, гігієнічні набори для вологоприбирання, інвентар, порошки для прання, сміттєві баки. Гігієнічний набор, який передбачає візочок. На цьому візочку розташовується повний набір миючих засобів, резинових перчаток, засобів для миття підлоги, набори шваб. Це все йде в наші, ми передбачаємо, заклади охорони здоров'я. Це для наших санітарочок буде така допомога, коли ми на візочок загрузимо все, вони будуть, знаєте, як в свій час в отелі. Не візочок, комплекті. Так, да, все в комплекті. Скільки їх таких? 40. Забезпечення гігієни і навіть забезпечувати кожного термометру, який міряють при вході в приміщення. Тобто вони в свій час коштували немалі гроші, а тепер у нас є на кожну установу також 40 ще. Також із гуманітарного вантажу планують передати дитячі набори на дошкільні навчальні заклади. Таких пакунків надійшло 500 коробок. Так само йдуть таблетки для очищення води, фонарик, горшочки, відро, пральний порошок, мило, це трусики дитячі, прокладки і так само на 10 літрів. Ємкості для води. Загалом гуманітарної допомоги в Смілу прийшло на майже 40 тисяч євро. І це лише перша партія, наголошує керівник Центру соцслужб. Це ЮНІСЕФ ООН і це проєкт «Спільно». ЮНІСЕФ фінансує цей проєкт через міжнародні фонди. І ми писали гранти до організації партнерства кожній дитині. І вони нас обрали як ті, які стали переможцями тут, і в місто прийшов такий грант. Так що ми... Це перший. Да, це перший транш. Він буде ще далі. Будуть набори. Набори такі для дитячої творчості, великі короби. Я бачила, що такі прийшли в Черкаську обласну адміністрацію, їх певно кілька. А у нас на місто на всіх прийшло. Так що ми також будемо розподіляти. Так що ми отримали. Отримали також ще короби, заїдете подивитись спортивне знаряддя. Це будуть футбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі і інше. Ми також передамо по наступним потребам. Визначимося, коли ви побачили. Я хочу, щоб ви все побачили і визначили, куди воно піде. Крім того, що в рамках проєкту «Спільно» буде надходити ще допомога із-за кордону, так і буде ще оплачуватись робота двох спеціалістів – психолога та фахівця соціальної роботи. Вони будуть працювати у спеціальному хабі, який зможуть відвідувати всі мешканці громади з дітьми. Проєкт «Спільно» – це для Сміли наразі велика підтримка. Я не пам'ятаю, щоб в такій кількості тонажу в такому отримували допомогу на рівні громад. Ну, зрозуміло, що Сміла – це у військовому Черкаському районі друге по кількості населення і відповідно по кількості прийнятих ВПО місто,
звичайно, але потреба не зменшується. Потреба не зменшується в допомозі. Ми розуміємо, що люди ще прибувають, холода йдуть, тому однозначно і для мешканців, і для вільно переміщених це буде колосальна допомога. І міській владі підтримка. Так що великі молодці. Мені приємно, що ми отримали таку грантову допомогу. Ми бачимо об'єм цієї допомоги. Перше – це ємкості для води, які будуть передані на наше комунальне підприємство КП «Водогео», яке в подальшому буде їх використовувати в разі нестання електроенергії, в разі перебою з водопостачанням. Ми їх будемо використовувати для забезпечення мешканців питною водою. Крім того, ємності 300-літрові ми плануємо передати на пункти обігріву. Це наші навчальні заклади, які також будуть використовуватися для наших містян, а в разі перемоги потім буде використовуватися для наших діток, для приготування їжі чи для тих потреб в разі перебоїв з водопостачанням. Крім того, ми цією допомогою забезпечимо нашу міську лікарню повністю. Це і ті набори, які ми говорили, гігієнічні для наших санітарочок будуть передані на міську лікарню, будуть передані на дитячі садочки. Дитячі набори також ми передамо на дитячі садочки. Ну і багато всякої цієї допомоги ми зможемо забезпечити мешканців міста, це і внутрішньопереміщених осіб, і соціально незахищені верстви населення, тому що цей меморандум, який ми підписали спільно з ЮНІСЕФ, він передбачає забезпечення гуманітарною або благодійною допомогою не тільки внутрішньопереміщених, а всіх мешканців нашого міста, які потребують цієї допомоги. Тому ми будемо розділяти цю допомогу. Звичайно, перш за все ми забезпечуємо заклади комунальної сфери, а потім будемо забезпечувати вже громадян нашого міста. Далі сподіваємося, і це тільки перший транш такої допомоги. Далі ми отримаємо і вже подали заявку наступну допомогу. Цей проєкт передбачається, як я вже говорив, до лютого 2024 року. Ми бачимо, буквально місяць тому ми підписали цей меморандум. На Покрову 14 числа 15 ми вже отримали цю благодійну допомогу, тому далі будемо формувати. У нас є багато приємних новин в плані тому, що ми, я дякую Інгі Вікторівні, як керівнику Центру соціальних служб, за те, що ми участвуємо в грантах міжнародних наших партнерів, українських партнерів, і ми виграємо ці гранти. Це вже третій грант, який ми сьогодні виграли, які підписали меморандум. Тому я дякую всім працівникам за спільну роботу і дякую мешканцям міста, що все ж таки підставляють плече і нашим соціальним працівникам, і внутрішньопереміщеним особам. Це не єдиний проєкт, який заходить у Сміло завдяки Центру соцслужб. Також вони подавалися і вигравали ще декілька грантів. Зокрема, скоро можуть надійти буржуйки. Але це не інший, це інший проєкт. Це інший, вже інший взагалі. Як будуть буржуйки, ми про це розмовляли, то ви їх залишіть, бо є термінові потреби передавати в ті місця, які щойно визволені нашими ЗСУ. Там потрібна наша допомога. Пане, сьогодні збираємо допомогу на Херсонщину. Відправляємо вже в п'ятницю. Так. Звичайно, ми як отримуємо повідомлення. Це перший проєкт, який ми виграли, потім у нас другий на черзі. Оце те, що буржуйки, це другий. Так. Третій ми вже по дітям інвалідам також вже отримали. Ми зараз працюємо з Барвінком і це буде на 400 тисяч. Я задоволена. Ми ще виграли по активним громадянам гранта 350. Є позитивна інформація. Ми ще четвертий проєкт. Юлія Ткаченко виграла грант. Я знаю, що з Женєю спільно без 10-12 ночі натиснули кнопку Enter і сьогодні вже виграли грант на 350 тисяч гривень. Тож у такий скрутний час дуже вагомо, що є люди, які допомагають українцям вистояти. І ще більше радіємо, що у Смілі є ініціативні старанні мешканці, що використовують будь-які можливості допомогти своїй громаді.